Особисто оцінити стан квартир у будинку по вулиці Сестер Сломницьких 36/49 вирішив міський голова. Мешканки квартир номер 3 та номер 4 громадянки Прокопчук та Акаєва вимагають від влади міста нових помешкань. Сусід жінок, громадянин Смирнов, побудував на місці першої та другої квартир, що йому належать, новий будинок. Хоча, згідно рішення виконкому міської ради, мав дозвіл лише на капітальний ремонт із добудовою кухні та коридору. У результаті була порушена цілісність всього будинку. Це, вважають жінки, загрожує їхньому життю. Представники міського управління містобудування та архітектури із самого початку закривали на це очі, стверджують вони. Є висновки проєктного інституту Житомирського, якому сказано, що прямої загрози не існує, але необхідно терміново виконувати роботи щодо підсилення конструктивних елементів будівлі. Ремонтно-відновлювальні роботи будинку проводитимуться за рахунок міського бюджету, вирішив міський голова. На період заміни покрівлі та укріплення стін Василь Мазур запропонував жінкам тимчасові переселенські кімнати. Заключення місту дає, що тут не можна проживати, чи нема? Дає, що хата не можна проживати. Ну зараз подивимося, якщо ні, то ми виселяємо. Значить, якщо не можна, ви давайте мені квартиру відповідно. Дивіться, якщо не можна, ми переселяємо вас тимчасово. Не треба мені тимчасово, не треба мене робити алкоголічкою, щоб я там ще жила з тиранами, з алкоголіками. Якщо Акаєва і Прокопчук все-таки відмовляться від наданих їм тимчасових помешкань, міська влада діятиме у межах чинного законодавства, запевнив Василь Мазур. Як виявилося, у свій час громадянка Акаєва теж звела прибудову до своєї квартири всупереч встановленим нормам. За висновками житомирських фахівців, це у певній мірі також вплинуло на цілісність будівлі. З міського бюджету виділяються кошти на виготовлення проєктної документації. Раз. І друге питання – кошти для виконання тих робіт, які потрібно підсилити цей будинок. Враховуючи те, що на цей період, коли будуть виконуватися роботи, потрібно людей відселити. Підготовлені кімнати для того, щоб людей відселити в ці кімнати. Другий пункт. І третій пункт. Ми подаємо на суд самого того громадянина, який повів себе не зовсім коректно і до сусідів, і до міської влади. І подаємо також на суд на ту людину, яка одну із учасників цього конфлікту, тому що вона своїм ім'ям спочатку, так само як громадянин Смірнов, також нанесла, прискорила руйнацію цього будинку. На закиди щодо бездіяльності у цій справі спеціалістів міськвиконкому Василь Мазур відповідає, у цьому розбереться суд. Буде судове засідання. Якщо наші працівники спрацювали не згідно законодавства, то я думаю, що я просто буду вживати самих рішучих заходів до тих працівників. Там є одне питання по приватизації землі. По цьому питанню, на мій погляд, ті люди, які приймали участь в цьому процесі, порушили чинне законодавство. Матеріали передані в правоохоронні органи. Приватизація Смірновими земельної ділянки. Міський голова наголошує, віднині про надання виконавчим комітетом дозволів на ремонт окремих частин будинків, що знаходяться у ветхому стані, не може бути й мови. Відповідні дозволи даватимуться лише у випадках капітального ремонту усієї будівлі.